І сьогодні в нашій студії Олена Петрикова, керівник зразкової вокально-хореографічної студії дитячого хору «Color Music». Доброго вечора, я радий, що ви нас завітали, але таким чисельною такою командою. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. В мене таке питання. А скільки взагалі у вас людей в хорі, дітей? На сьогоднішній день у нас 7 вікових груп, 65 дітей і 54 із них вже співають у хорі. Маленькі діти ще тренуються. Тренуються. А скільки треба тренуватися? Тренуватися треба довго. Для того, щоб заспівати в хорі багатоголосся, треба мінімум рік проспівати. Але наші дітки в нас виросли, вони прийшли до нас в 4-5 років, і кожного року вони становилися все більш професійнішими і музикальними. Моє питання, а вони так добре іноземною мовою володіють? Це додатково якісь заняття? Ні, ми розбираємо тексти англійською мовою на занятті, слухаємо завдяки тому, що вони гарний музичний слух, ми можемо працювати над произношенням. Ну так, я над вимовою. Вони це на слух сприймають дуже хорошо. Ну, кажіть ту мову, якою вас зручно. У мене ще питання таке. От дивіться, скільки ви займаєтесь уже з хором, і скільки до цього? Чи працювали ви з дітьми до того? Я працювала, працювала, як тільки закінчила педагогічне училище, музичне відділення, зразу ж пішла в середню загальноосвітню школу, навчала дітей співу, музиці. Потім і паралельно я ще співала у церковному хорі, була регентом десь приблизно років 10, мабуть. І з того моменту в мене були вже навички диригента. Мені дуже хотілося, щоб це був дійсно дитячий хор. І коли з'явилася можливість, на той момент я вже працювала в Палаці творчості дітей та юнацтва, ми створили разом зі своїм чоловіком Олександром, створили перший вокальний ансамбль. Тож я розумію, що колядки вони теж вміють співати. Так, звісно. Тоді ще питання. Чи розраховували ви, коли записували пісні, на такий успіх? Ні, не розраховували, бо ми створювали історію нашого колективу. Ми записували наші відео, наші концерти, наші виступи просто для батьків. На телефон, або якщо це був великий концерт, ми там приглашали професіоналів, які створювали нам більш професійне відео. І це відео, яке найпопулярніше на сьогоднішній день, це дійсно на великому концерті було відзнято, але теж для своїх батьків. Ми не хотіли зробити з цього кліп або ще щось. Ми завантажили його саме на наш YouTube-канал, де наші батьки могли його передивлятися. Його хтось рекламу якусь проплачував чи ні? Це ще так завдяки батькам? Ви знаєте, десь півроку подивилися тільки наші батьки і, може, ще друзі батьків. І потім якось в один момент ми почали подивилися, що влітку був один день, коли я звернула увагу на наш канал, що там з'явилося дуже багато переглядів. Хтось десь зробив репост комусь. Я думаю, що саме так і було. Ми не проплачемо, ми навіть не знаємо, як це відбувається, так, як накручуються ці просмотри. Ми не знаємо такої практики. У нас свої дійсно справжні глядачі, справжні наші фанати. Так. І в мене тоді, знаєте, зараз питання таке. Зараз йде, всі хворіють, карантин, ви не можете виступати. А я так розумію, мені підказують редактори, що ви мрієте на власний концерт. Так. Готуєтесь? Ми готуємося, ми вже 2 роки переносимо його постійно через ковід. Ми взагалі в кінці кожного навчального року ми робили звітні концерти. Як усі творчі колективи, ми хотіли показати це нашим батькам, хотіли показати. А якщо зараз вже в нас дійсно така світова популярність, нам вже хочеться трошки розширитися і показати не тільки на YouTube-платформі, але й для живого глядача. Яка мрія? Про що мріяти? Мрія, звісно, що
найвеличезніша мрія – заспівати разом на сцені з зірками, можливо, навіть з Coldplay. Тому що завдяки цій пісні наш хор став відомий, завдяки цій пісні ми змогли отримати допомогу для нашої дівчинки Віра Осіпенка, яка хворіє. Завдяки пісні «My Universe» ми зрозуміли і отримали першу ліцензію, справжню ліцензію на виконання пісні саме українською мовою, де ми записали реп. А вам вдалося якісь особисті зв'язки з ними встановити? Тому що я розумію, Coldplay зараз має з Дніпром зв'язки не лише через Call of Music. І хлопці кліп робили, так? З Дніпра. Ми тільки по електронній пошті з ними спілкуємося. Такі, щоб дружніх стосунків, але вони знають, що наша сім'я поїде на концерт у Польщу. Я думаю, що ми зустрінемося обов'язково. Я вважаю, що це дуже добре, тому що це така особлива подія буде не лише буде для вашої сім'ї, але для всього колективу. Дуже цього чекаємо. Сьогодні ви прийшли, і ви дуже хотіли тут заспівати. Так. Наша студія, глядачам кажу, не дуже підходить для співу хору. Ви ще не всім хором до нас розмістилися, але... Маленька частинка. Розкажіть, що ви підготували для нас і презентуєте. Я думаю, що ми заспіваємо найпопулярніший наш хіт. Це Coldplay і Chainsmokers «Something Just Like This». Наша пісня, яка на сьогоднішній день вже зібрала 62 мільйони переглядів. Ми дуже цим пишаємося, дуже любимо. І майже кожне наше заняття закінчується цією піснею. Що яскравий Color Music? Слухаємо пісню, яку ви для нас приготували. Ми готові? Of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Hercules and his gifts, Spider-Man's control, and Batman with his peace. And really, I don't see myself upon the list, but she said, where you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can touch you, somebody I can kiss. I was something just like this. I've been reading books of old, the legends and the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman and Rose, and you before he leaves. But I'm not the kind of person that is fit. But she said, where you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superheroes, some fairy tale bliss. Just something I can touch you, somebody I can miss. I was something just like this. Це було шикарно. Дякую. Да. У мене питання для Діани. Діана, розкажи, як ти вперше попала до Color Music? Мене сюди привела моя мама у 3 роки. Вона побачила, що я вмію співати, що в мене є якийсь потенціал до цього. Я дуже полюбляла танцювати, там щось співати, коли моя мама щось включала. Тому вона вирішила мене сюди привезти. Привезти, так? Так. А тепер Діана солістка. Так. Так. Солістка хору. Так. Ти молодець. І в мене тоді переходимо, до етапу наступного. Ми вирішили, що ви та людина, яка надихає, і особисто це для вас диплом, але
через вас. Ми розуміємо, що це диплом і для всього колективу. Дякую, що завітали до нас. Ви для нас геройка дня, хоча герой. Дякую. Дуже приємно. Так. Подивіться, хлопці, дівчата. Це для вас від 9 каналу. Ну і... Удивлення і благодарності. Ми вдячні вам, що завітали. Ви героїня. Дякую. Дуже приємно. Так. На цьому всі події Дніпра та області очима наших журналістів. Якщо ви маєте цікаву інформацію, чи стали свідком надзвичайних подій, або у вас є знайомі, які можуть стати героями нашої нової рубрики, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії та на офіційних сторінках соцмереж каналу. А я з вами прощаюся з побажаннями гарного вечора і приємних новин, і яскравих пісень.